На переговорах в Парижі Росія накидала Україні новий закон про особливий статус Донбасу і намагалася домогтися для бойовиків повної амністії. Про це заявили в адміністрації президента, і там сьогодні розповіли нові деталі паризької зустрічі. Усе слухав Олексій Сімаков, і він зараз наживо з нами. Отже, Олексію, чого ще вимагала Росія і як Київ від її вимог відкараскався? Вітаю, Віта. В адміністрації президента підбили підсумки перемов у Парижі і трохи привідкрили завісу переговорів за зачиненими дверима. Так от, за словами заступника керівника президентської адміністрації Костянтина Єлісєєва, у Парижі російська сторона неабияк тиснула на українську і намагалася нав'язати свої умови. Зокрема, Росія хотіла, аби Україна ухвалила новий узгоджений з бойовиками закон про особливий статус Донбасу. Також Москва наполягала на відкладенні торгівельної частини угоди про асоціацію з ЄС, яка має вступити в силу спочатку наступного року. Крім того, Кремль вимагав повної амністії усім бойовикам. Усі ці забаганки росіян у Парижі українська сторона відкинула. Йшлося про те, що Україна має ухвалити новий закон про амністію, і згідно з яким вона амністувати автоматично всіх бойовиків. Цього не відбулося. Ми відкинули всі спроби тиску на українську сторону і захистили інтереси саме українського Донбасу. Серед здобутків паризьких перемов у адміністрації президента виділяють передусім створення умов для відновлення миру на Донбасі. Мовляв, впродовж кількох днів на сході не лється кров. Почалося відведення танків і гармат калібром до 100 міліметрів від лінії розмежування. Крім того, вдалося добитися, аби спостерігачі ОБСЄ були допущені до непідконтрольних ділянок російсько-українського кордону. Також у президентській канцелярії анонсували гучні звільнення з полону. Ми сподіваємося, вже незабаром ви почуєте приємні звістки про звільнення українських героїв. Президент України при підтримці канцлера Німеччини і президента Франції особливо звернув увагу на ситуацію навколо Надії Савченко, Сенцова і Кольченка. Ну і щодо виборів на окупованому Донбасі, в президентській адміністрації твердять, що вони мають відбуватися лише за українськими законами. Яким чином їх проводити, завтра у Мінську обговорюватиме тристороння контактна група. Віто. Олексій, дякую. Це був Олексій Сімаков і підсумок паризької зустрічі.